Одразу три нагороди привезла додому українська збірна із легкої атлетики. Два золота і срібло наші спортсмени здобули на чемпіонаті Європи у польському місті Торунь. Попереду тепер підготовка до літніх Олімпійських ігор. У яких умовах відбувається тренування, як на них вплинула пандемія коронавірусу і з якими проблемами стикається українська легка атлетика? Про все це розкаже Олена Логінова. Так виглядить моя розмінка. Ми починаємо з коротких шагів і м'яких шестов. Розігріваємося таким образом. Про свої тренування розповідає Яна Гладійчук, українська легкоатлетка з трибунка із жердиною. Каже, для успішного стрибка у висоту, а це понад 4 метри, треба набрати якнайбільшу швидкість розбігу і вміти тримати все під контролем. Відточувати майстерність необхідно роками. Яна – чинна чемпіонка України і переможниця міжнародних змагань з легкої атлетики. Нещодавно стала фіналісткою чемпіонату Європи. Остались у мене найприємні спогади об этом событии. Оно очень яркое, красочное, даже несмотря на карантинные условия, которые нас преследуют вот уже полтора года, то, что нет ни зрителей, нет возможности поддержать друг друга. Постійні обмеження, тести, скасовані чемпіонати та збори. Пандемія коронавірусу стала для спортсменів справжнім випробовуванням, але не завадила досягати нових висот. І саме зараз Яна готується до літніх Олімпійських ігор в Токіо. Зараз такий рівень мотивації, що ти вже собі не даш відклонитися від дисципліни. А тренуються українські легкоатлети, щоправда, переважно кияни. Ось у цьому – манежі. Після реконструкції він став одним із найкращих в Україні. Але таких баз, на жаль, мало. Недостаток баз. У нас всього кілька городів, де можна, в принципі, говорити про якусь інфраструктуру. Здесь і в Сумах. Ось так долає бар'єри Богдан Чорномаз, переможець і призер чемпіонатів України міжнародних змагань. Хлопець свого часу переїхав до столиці, адже досягнути успіху в регіонах значно складніше. То коли ти живеш в столиці, це неоспоримое преимущество, в принципі, в спорті, тому що здесь бази. Здесь тренера, здесь сильная команда, организации, которые помогают. Брак сучасних баз підготовки залишається головною проблемою українських спортсменів. У нас на території страны нету ні одної бази, где можно, допустим, собрать всю сборную команду комплексно и провести там учебно-тренировочный сбор. Мы сейчас мы вынуждены уезжать за рубеж, это, конечно, и недешево, но некуда деваться, тем более в олимпийский сезон нам нужно действительно очень качественно провести подготовку. Зараз головний старт для українських легкоатлетів – літні Олімпійські ігри. Вони вже за 4 місяці, а наразі спортсмени посилено тренуються. Олена Логінова, Богдан Савруцький. Подробиці – телеканал «Інтер».